Сигнал «Увага всім» сповіщає громадян про те, що якомога швидше треба увімкнути телебачення, радіо, інші системи комунікацій, аби дізнатись, що відбулось у місті або регіоні. У нас є система оповіщення, кожну середу вона випробовується, бо це город спутник. Все добре. Місто готове, на всіх підприємствах всі повідомлені, правила відпрацьовані. На підприємствах та в закладах міста установлені внутрішні блоки оповіщення. По місту таких 57. Проводиться перевірка системи оповіщення. Під час надзвичайної ситуації будуть надані всі інструкції по дії. Інформацію можемо ми запускати в реальному часі. Тобто черговий чи начальник управління набирає, бере мікрофон і говорить у мікрофон інформацію, і вона одразу ж йде. Два дрони оснащені гучномовцями. Аеромобільний елемент системи оповіщення в Южноукраїнську. В повітрі дрон може перебувати протягом 30 хвилин. Це необхідно задля того, аби покривати великі площі з якимось зрозумілим бюджетом. Для того, щоб її використовувати, не треба бути пілотом, мати якісь специфічні знання. Вона використовує маршрути, заздалегідь записані маршрути. Треба натиснути дві кнопки на тачпаді для того, щоб запустити дрон за маршрутом. Керівники ланки цивільного захисту міста, підприємств критичної інфраструктури та члени всіх комісій цивільного захисту в разі виникнення надзвичайної ситуації будуть сповіщені через СМС-повідомлення. В базі даних 357 номерів. Червоним кольором виділено ті люди, які не отримали. Або телефон був вимкнутий, або це все можна проконтролювати і продублювати. Подавати сигнал через окремі елементи або через всю систему оповіщення можуть із кабінету відповідального чергового у міськвиконкомі та з кабінету начальника управління цивільного захисту. Таким чином сповістити понад 40 тисяч людей у Южноукраїнську можуть протягом 5 хвилин. Ми можемо включити 57 внутрішніх блоків, які встановлені у організаціях, підприємствах і організаціях міста. Ми можемо підключити 15 зовнішніх блоків, які встановлені по всьому місту, плюс 4 електросирени, які були із старої системи, також включили в цю систему. Державна система оповіщення населення на Миколаївщині збудована у 80-х роках минулого сторіччя. Передбачає охоплення всієї області, втім потребує модернізації. Ця робота по модернізації робиться в області, проводиться в місті Миколаєві, Южноукраїнській, але ця робота покладена на місцеві органи влади. І тут необхідна підтримка депутатського корпусу органів місцевого самоврядування щодо виділення коштів на модернізацію цієї системи. Встановлювати нову систему оповіщення в Южноукраїнську почали в грудні 2021 року за гроші міського бюджету. Вартість – 3 мільйони 760 тисяч гривень. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.